Тим часом на іншому прикордоні виявили 14 нелегальних мігрантів. Як стало відомо, інформацію про переміщення нелегалів вартові кордону отримали завчасно. І побачивши мікроавтобус, який рухався вздовж кордону, міжвідомча група одразу зупинила його. В транспортному засобі української реєстрації, який в'їхав наш співвітчизник, знаходилось 14 іноземців, 9 чоловіків та 5 жінок. 7 мандрівників мали з собою документи, які посвідчують громадянство Афганістану. Щодо інших, особи встановлюються. Втім, вони повідомили, що вони також є вихідцями з цієї країни.